Юрій Юліанович віддав школі понад 30 років свого життя, мав повагу серед учнів і вчителів. Дивується, як зауваження перетворилося на бійку. Так більше не робив, ти мені порвеш. І відійшов. Федір сидів справа отут, стає, відходить з сторону і починає кричати. Он мене ударив, мене болить рука, я йому цього не прощу. Я до нього не торкався взагалі. Дирекція школи створила наказ щодо службового розслідування ситуації. Звісно, стали на захист вчителя. Аргумент – камери спостереження. На відео видно, що він не торкається її дитини. Тобто це неправда. Позиція школи, що це є наклеп. У день інциденту мати хлопчика написала гнівний пост у Фейсбуці на захист свого сина. Допис записаний з слів дитини. На відео я побачила, як все це було. І, звісно, я напишу допис про те, що це є неправда, що моя дитина мені збрехала, що на відео я побачила зовсім інакшу картину. Мати розповідає, що раніше жодних причин не довіряти сину у неї не було. А після багаторазових розмов із ним він продовжував стверджувати, що вчитель його сильно вдарив по руці. Як мені соромно за те, що відчував цей вчитель 3 дні. І я не можу сказати, що мені соромно, що я повірила власній дитині. Анастасія Вінокурова все ж дотрималась обіцянки. На своїй сторінці у Фейсбук замість старого посту опублікувала спростування. Федя до самого вечора відмовлявся обговорювати ситуацію. Стояв на своєму і говорив, що я погано роблю, що я йому не вірю. Але потім він прийшов і попросив вибачення за те, що обдурив мене, і сказав, що хоче попросити пробачення за це й у свого вчителя. Психологи запевняють, що рідним хлопчика варто приділяти більше уваги до емоцій та бути чутливим до його бажань, адже процес адаптації у школі може тривати навіть до 6 місяців. Для того, щоб знати, чому саме цей хлопчик вигадав саме такий вчинок, треба знати, яку реакцію після цього він отримав. Його почали розпитувати, ним почали цікавитись, що дитина вже пояснила, чому вона це зробила, або вибачилась за те, що вона це зробила. Це означає, що дорослі тим більше є відповідальними за те, щоб будувати нормальний стосунок з школярем. Оксана Войтко, Іван Барашевський. Правда наживо, телеканал НТА.